Всім доброго ранку, всім бадьорого настрою. Знову я із неймовірною пропозицією. На хвильку перевтілитися, побувати далеко за межами України і традиціями можна, як саме подивіться далі. За одне заняття, я можу відчути себе справжньою африканською жінкою? В принципі, так. Тому що ви точно відчуєте якесь натхнення, ви точно відчуєте, як по-справжньому потрібно рухатись. А чи може це стати захопленням? От в мене сюжет до рубрики «Настрій вихідного дня». Чи може це бути от дійсно справжнім, гарним настроєм вихідного дня і заняттям вихідного дня? О, я вам скажу більше. Ми не тільки робимо настрій, ми робимо погоду. Тому що дуже часто в нас бувало так, що ми десь виступали чи просто танцювали, і або з'являлося сонце, або навпаки ми робили дощик, якщо було дуже жарко. Тому ми заряджаємо як настроєм, так і гарною погодою. Вже за одне заняття можна навчитися танцям Африки, і обов'язковим елементом є, точніше, відсутність взуття. Щоб ви бачили, я до вас приєднуюся. Все, сьогодні я танцюватиму також босоніж. А що тут за танець без барабанів? І навіть цьому я хотіла навчитися. Це називається джембе. Джембе – западноафриканський барабан. У нас на ньому є основні три удари, але я думаю, що для початку хватить двох. Це бас. Бас, який грається посередині всієї ладоні. І це слеп, який грається пальцями по краю барабана. Так, самий громкий барабан. Да. О, чуть смелее, плюс его раз. Получается, у нас идет, да? А вам не боляче? Нет, мне уже не больно. Уже не больно, значит, мне будет боляче. Не, не должно быть. Але найцікавіше – це поєднання пластичних рухів під ритм звуків джембе. Але мені таке подобається. Пластично, грайливо та цікаво. Вам теж хочеться до Африки? Тоді вам сюди, на майстер-клас.